Слава Україні! Дивіться, яка краса! Приїхав дядечка. Ось він там ходить. Наш з природниками. Зараз вже майже 7 година. Дивіться, скільки. 8 закривається цей магазин, тому вже вечір. І людей мало. Я приїхала з сестрою сюди, ну вона не орхідея. Вона там ось по таким. Тут у нас є різні. Тобто це у нас, що у нас виходить? Хазяйственний магазин і в ньому цвіточний відділ. От, вона там по другим цветочкам. Я тут же собі вибрала, ну, з підказкою, звісно. Тому що я вже не знаю, що я хочу, чого в мене немає. Тут ходили, такі є, є. А такі, дивись, є, є. А такі, є. Ось такого в мене немає. Ось цього дендробіума в мене немає. І я його чомусь не хочу. Це не дендробіум, по-моєму, а... Дивлюся, що тут воно по-японськи написано. Медіо. Як же вона зветься? От. Її в мене немає. І якось він мені вговарював. Тобі потрібно. Так що ж вона не фокусується? Не знаю. Ну, щось це воно не моє. Моя орхідея. Хоча, може, колись і созріє на неї. У нас такий куст. Где-то 17 доларів. Десь так, дивіться, який дендрог. Дивіться. Это у нас... А это даже природний. Ух ти. Сандер. Сандереса. А, ні, це туди. Я думаю, не буває таких природних. Так, зараз я покажу. На что-то. На сильвер, наверное. Фокусирова. Берзо. Щось таке. Так, опять не фокусируется. Ладно. Тільки я на ньому заліпла. Я вже тут вибрала. Такі в мене теж є. Ну, я не пам'ятаю, по-моєму, зараз. А, ні, так. Да, все, цвіте, точно. Такі теж цвіте. І я не бачу в нього назву по цьому. Романчині. Цікава така рослина, і в мене вони там якісь варіації у нього трохи є. Так, ладно, прийду домой, подивлюся, тому що в мене, по-моєму, дві є. То я то відео знімаю і згадала. Так, ладно. Дивіться. Якщо б це було. Це типа три ліпана, мабуть. Я воно ту дивилася. Я, по-моєму, в Марсі щось таке бачила, схоже. І щось мені теж такого захотілося, такої варіації. Схоже, не таке дивилося. Я ще подивилася. Оця дивиться. Він якісь такі от гібриди сам робив. Я пам'ятаю, що вони були. Вот одні черсінці різних трохи варіацій. Я в нього щось таке купувала. І це мені прям подобається. Дивіться, який колір. Так, тут це у нас.
меня прервали. Нашел він мені орхідею, питаю, є в тебе така? Блін, в мене така є. А де вона? Я забула, що в мене є така орхідея, яку він мені показав, так? Ну, я її візьму, тому що я нужно провести в себе ці інвентаризацію. Це по-українськи не вивалю. Інвентаризацію потрібно провести. Чого в мене є, чого немає. Я ще думала прогулку зробити. П'ятна. Даже не знаю. По теплице. А еще я двигалась ось сюда. А вы меня прервал. Как классно. У меня такая яичная мама. В общем, тут можно вот часами ходить. Я обычно так и ходила, когда вот, ну, вот не было таких вот... Там друзья не приходили. Сегодня, правда, знакомый не пришел. Я могу так вот одна ковыряться, лазить, снимать, фоткать в интернете, потом искать, что це воно таке. Потому что, бачите, як тут багато різних видов. Да, тут у нас дендротилум. Тут тебе... А ты вот энциклей, вот, пожалуйста. Если вот так вот просто одну за другим смотреть, дивитися, то дуже цікаво, да? Тут от тобі енциклія сразу. Дивіться, який маленький, гарнесенький, маленька, гарнесенька квіточка. Да, і це не то, що там от буває, як от у дендротилума, там пучками, да? От. Хоча, може, це просто неудачне цвітіння, я навіть не знаю. Цікаво так. Маленька яка. А ось це. Ось таку він мені, я щось вже казала про те, куди. Чи він мені подарував, чи я купила. Я вже забула. Тут щось це. А це епідендрон скільки-то. Ну, ладно. Як же до той добратися? Так, мені ще одну знайшли. Потрібно ще й по-японськи. Мені просять, щоб по-японськи. Каже. Так, я знов сюди повернулася. Я десь тут була, да? А, я от до той. А може так, вийде і... Так, подивіться, що це. Це у нас Лія. Так, я не бачу. Лія броса. Ці броса. В очках і приблизила, не бачу. Ну, а мені, може, потім, якщо не забуду, то я ще подивлюся, що це воно таке. Так. Ось я бульбафілми полюбляю, але ці щось в мене не дуже їм в мене подобається. Хоча в мене багато бульбафілмів. І цвітуть, ростуть. Ось ці щось не дуже. Як вона пізно квітне. Хоча, може, нормально. Це в мене в цьому році вони ще десь влітку. Чи вона кінець літа відцвіли вже. Лохаті які бутони, да? Це у нас дендробіум, да. Макро, щось там, щось таке. А ось тут дивіться, яка квіт...
Ну давайте я, хто не знає, то я покажу, як він зветься. Ось так от. Арфакіном, да? І вони трохи різні варіації. Дивіться, яка ця огромна. Зараз я на фоні ладоні, да? Здоровенна яка. А ще цікаво, як вони ростуть. Бачите, на низ горшка, на дно горшка, такий великий горшок, і там така от мікрофлора виходить. Так, хто це? Ось такі банди я люблю, так, пальцями, так? Да? Ну, это повинно, щоб була важливість висока, я колись пробувала. Ой, я опять свої мої пальці, пардоньте. У мене не вийшла. У мене вона засохла. Це ж щось там гранді, що це таке, да. Зелене. Да, вроде как много в мене різних тих орхідей, і все одне, от одні в мене живуть, другі ні. Ну, тобто з одними я справляюся, з другими ні. От опять же у нас этот анцепс. Альба теж повинна бути. І трохи цих манілі форми. Він мені знайшов. Не знайшов, він мені показав, що є така в нього зелена, зелена квітка. Ну в неї тільки зараз ці бруньки. Вона по весні буде цвісти. Зараз вже 7 година, тому на вулиці там бідно, темно, тому вони вже не пахнуть ні каплі, ні от манілі форми. І тут ще там він каже там наверху, то хто от у нього позаказував. Це він мені вже упакував. Дивіться, який колір. Так, ладно. Не хотіла його знімати, але які посадки подивитися. Це у нас які-то бульбахи повинно бути, да? На корягі. Він там дуже подобається. Так, давайте ще тут подивимось. Я хочу так недовго, тому що мене сестра жде. Дякую, що ти зі мною погуляла. Терпливо мене ждала. Это у нас... Так, опять мои пальцы. Скалопендра. Мукадеран, да, скалопендра. Мукадеран. Вот, смотрите. У меня как посадочка. Так. Зараз я з тої сторони обійду і пойдемо вже. Дивіться. Це гастрахіус, по-моєму. Касінокеран. Дяпоні. Куми, либо дяпоні, кус.
як-то вони там трохи. Ну і під столом там, якщо теж лазити. Можна. Багато. А, ось ця. От щось мені кажеться, що я таку повинна була купити. І де вона? І де вона? А вона в мене засохла, мабуть. От теж так хотіла, так хотіла. І що ти пам'ятаєш, такий от куст у мене є засохший. Да, от так от буває вроді. Хочеш, хочеш, і ухажуєш, от що йому не сподобалось. Чи жарке літо, чи було сухо. І бувають такі потірі. Да. Ну все, я так от звідси подивитися, бачите, там ще куча всякого різного. А як вони? Фуран, який вже зараз, дивіться, коробочка зазріла. О, це мой нанка. Її якось теж то? Крито на цьому. А є такий же кост, який я тільки що показала. Стоїть десь $370. Ну це для тих, хто знатоков. Тому що в мене є такі там по $5, по 10 такі. Звичайне. Дуже багато різних. Може попробувати титри включити. Тому то якщо б я була одна, я б зосередоточилась і знімала. Более так добросовісно. Тут бачите, ще є ці відеоми, можна і заказати. Да, тут, кстати, можна ще й заказати. У нього є стара, а це якось те така. Модики масел. Чирутико. Иройро аримасио. Геншу но ога ой десне.